вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». З огляду на ситуацію, коли ворог гатить по інфраструктурі енергетичній, зокрема, питання економії і енергозаощадження стоїть на часі і навіть гостро. Тож саме про це ми спілкуємося з фахівцем з енергозбереження Євгенієм Драгулою. Вітаю! Почнемо з того, на рівні побутового споживача, наразі, які можете дати поради, як можна економити, заощаджувати електроенергію? Ну, в поточній ситуації, звичайно, заощаджувати електроенергію потрібно, враховуючи ці зміни, які відбуваються. І рекомендація буде такого плану. Напевно, варто перемістити інтенсивне використання електроенергії з вечірнього чи ранкового часу, коли завжди в нас природньо іде пік споживання, на, можливо, там денне споживання, оскільки все ж таки частина відновлювальної генерації працює більше в день, це особливо сонячна енергетика, да? І перенести, якщо є можливість, на нічний період, коли є природнє зниження використання електроенергії. Використання енергії в побуті зазвичай це для нагріву води, для прання, для використання там електроприладів, для приготування їжі, освітлення і так далі. Кожен із цих способів використання має якісь свої невеликі рецепти. Ну, зокрема, наприклад, прання, оскільки більшість із нас використовує пральні машинки з автоматичним режимом прання, то варто так само включати у пізній час доби, коли ви вже не використовуєте інтенсивну електроенергію для інших потреб. Приготування їжі, звичайно, тут важко перенести, вона більше використовується тоді, коли на це є час і є можливості, але тим не менше можна запланувати її часткове перенесення хоча б протягом дня. Ну і, звичайно, освітлення. Про освітлення багато що говориться. Освітлення варто вже давно перевести було на енергозберігаючі рішення, зокрема на LED-лампи. Використання сенсорів присутності, сенсорів руху, ну і так далі. Окрім того, є ще одна складова суттєва – це нагрів води. Хтось використовує газ для нагріву води, хтось використовує електроенергію. Звичайно ж, електробойлер включає підігрів тоді, коли ви використовуєте воду. Отже, звичайно ж, використання води так само десь має бути трошки змінено або розтягнуто у часі. Ну, це складніше з цим процесом, тому зазвичай я рекомендую додавати якісь системи нагріву води з використанням відновлювальних джерел енергії або альтернативних систем. Тобто використання сонячної енергетики або, наприклад, використання інших більш прогресивних систем на основі теплових насосів. Ну, поки що, що стосується побуту, напевно, це все. Ну, власне, чи варто говорити про альтернативу приладам, які постачають нам електроенергію? Давайте моделюємо ситуацію. Ну, наприклад, немає світла. Так? Що робити людям? Які в нас є альтернативи? Тому що в нас фактично, коли немає світла, життя зупиняється. Тому що і котел, і інші прилади в побуті у нас працюють, живляться від електроенергії. Так? Тобто, що, як можна зараз подбати про свої мінімальні базові потреби? Ну, вже достатньо тривалий період часу я займаюся саме такими рішеннями. Да? Це і для звичайного мирного життя, для економії, для резервного електропостачання, так і, звичайно ж, зараз актуальні трошки інші рішення на основі тривалих систем зберігання енергії. Тобто це резервне електроживлення для побуту, для будинків, для комерційних будівель, для квартир чи для промислових об'єктів. Це нова така система, нові рішення, які ми готові втілювати в життя і фактично пропонувати оці от рішення. Для будинку і для квартири це рішення невеликого об'єму, невеликої потужності. Вони зв'язані з тим, що, наприклад, да, пропадає електроенергія на певний період часу, але при цьому у вас є, наприклад, опалювальні прилади на основі газу. Да? Тобто є газові котли, чи конвектори, чи якогось іншого типу системи нагріву, наприклад, зокрема, там дров'яні чи пелетні системи нагріву, то вони так само потребують електроенергії.
Тобто при тому, що газ є в мережі, да, і тиск є достатнім, але електроенергії нема і система працювати не буде. Отже, для роботи електричного, тобто газового котла, нам необхідно електроенергія для приводу насосу і для роботи його контролера, який дивиться, як працює вся система. Тобто яка температура, як здійснюється обмін теплом. І для живлення газового котла потрібно невеликий об'єм енергії. Да? І додатково, звичайно, у квартирі чи в будинку потрібно якесь невелике аварійне освітлення. Да? Дуже добре наявність електроенергії для зарядки телефонів, для роботи інтернет-зв'язку, ну, якщо це буде можливо. І такі невеликі рішення зазвичай здійснюються на основі джерела безперебійного живлення і до нього акумулятор. Ну, раніше акумулятори більш популярними були там системи на основі свинцевих акумуляторів. Зараз ми рекомендуємо більше літієві рішення, особливо на основі літій-залізофосфатних батарей. Ну, для комерційних об'єктів так само рішення є, адже бізнес повинен працювати, навіть якщо йдуть короткострокові відключення, то ви захочете все рівно прийти в магазин і щось купити, оскільки вам це потрібно, ви запланували собі якусь таку покупку, або вона вам навіть життєво необхідна. Чи це буде аптека, чи продуктовий магазин, чи якісь інші задачі. Вже для таких систем можливо застосування трошки дорожчих рішень або більш ємнісних, да? Більш потужних. Це для роботи касового терміналу, для роботи холодильників, для роботи системи вентиляції, якщо це потрібно, да? Або навіть того обладнання, яке зберігає тож медичні препарати у постійному температурному режимі. Системи резервного живлення зазвичай складаються з акумуляторів, інверторного обладнання, яке перетворює енергію з акумулятора у вашу мережеву систему, і частково або більш продвинуті рішення – це з додаванням сонячних панелей. Тобто панелі, які мають можливість, наприклад, у денний період часу додатково підживлювати електроенергією ці ж системи резервного живлення. Досить складно зараз впроваджувати такі системи, бо вони є не дешевими, але тим не менше моя інженерна компанія і ті люди, які працюють над проектами такого рівня, можуть надати більш оптимальний варіант рішення. Обов'язково, тобто це, в принципі, посильна задача на сьогоднішній день. Достатньо багато людей мають встановлені сонячні електростанції. Да? Більшість таких електростанцій не використовують акумулятори і системи резервного живлення. Тим не менше, у нас вже є рішення, які дозволяють їх або трансформувати у такі більш прогресивні системи, да? Або додатково оснастити такими рішеннями. А генератори, вони відрізняються від акумуляторів? Генератори, зазвичай, це бензинові чи дизельні, да, вони, в принципі, відрізняються тим, що можуть працювати, тобто в них є перевага, наприклад, да, що вони можуть працювати в будь-який час дня і рівно стільки, скільки ви в нього будете подавати паливо. Да? Тобто це бензин чи дизель, ви в нього заливаєте, він працює. Тобто закінчується, долили. З акумуляторами трошки складніша система, да, оскільки це як ємність, у якій є енергія. Да, якщо ви з неї починаєте витрачати енергію і в неї не додаєте цю енергію, то виходить, що рано чи пізно ця енергія закінчиться. Принести, долити в неї енергію вам не вдасться. Єдиний спосіб – це снабдити її енергії або від того ж генератора, або, наприклад, від сонячних електростанцій. Да. Тому тут є своя специфіка. Тобто для короткострокових відключень, да, ми пропонуємо просто підбір правильної ємності акумуляторів. Якщо мова йде про більш тривалий режим, то обов'язково такі системи оснащуються іще системами АВР із підключеннями до них бензинових чи дизельних генераторів. Але є й недолік таких систем. По-перше, вони шумні, їх потрібно запускати, часто це вручну, інколи це автоматично, але тим не менше потрібен контроль. Ну і обов'язково долив палива, що, в принципі, теж не дешеве рішення. Взагалі резервні системи не є дешевим рішенням, але тим не менше вони є життєво необхідні, якщо врахувати, що для наших осель обов'язково
використання, ну, особливо, наприклад, в холодний період року, да, нам необхідно системи опалення. Ну, до речі, системи опалення так само є більш сучасні, прогресивні, які використовують менше енергії, ну, але це, напевно, вже трошки іншого розряду рішення. Тим не менше, наприклад, для зниження енергоспоживання, про що йшлося в попередньому, да, запитанні, ми можемо використовувати системи із, на основі електроенергії, тобто там, де не є можливості, наприклад, використання газу чи дров, да, але є електроенергія. Це рішення на основі теплових насосів. Це достатньо поширені рішення на основі кондиціонерів інверторного типу, да, які так само працюють на обігрів, да, і достатньо економні. Тобто вони використовують в 2-3 рази менше електроенергії, ніж звичайний електричний нагрів. Так і системи на основі теплових насосів типу повітря-вода. Це також рішення, які ми впроваджуємо і які дозволяють суттєво економити, хоча ці рішення є достатньо дорогими, але тим не менше в тривалій перспективі вони, звичайно ж, дають свій економічний ефект. А популярністю от користуються які найбільше системи? Ну, популярністю користуються системи, звичайно, простіші. Да? Тобто безперебійники з акумулятором – це завжди просте рішення. Да? Якщо ми говоримо про капітальні вкладення, да, і ефект тривалий, то це однозначно системи на основі більш прогресивних теплових насосів. Ну і кондиціонерів, як простіші рішення, дешевші, так і теплових насосів для загального нагрів. Але тут треба розуміти, що завжди зниження енергоспоживання, да, у нас є зараз ситуативна потреба у зниженні енергоспоживання через обстріли, да, тобто через пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, так і звичайні потреби в зниженні енергоспоживання, які були закладені нами в перспективу, да, як стратегічні рішення. Звичайно, що, ну, рішення, ті, які ми пропонуємо, вони націлені на перспективу. Тобто вони, звичайно ж, ставлять задачу стратегічно знизити споживання будинку, квартири, вашого бізнесу, наприклад, промислового об'єкту і так далі. Тобто ми консультуємо багатьох підприємців стосовно саме таких кроків. Але тим не менше, ситуативно зараз ми дозволяємо вирішити питання аварійного відключення, резервного електроживлення, да, зниження енергозатрат на електричне опалення. І всі ці речі однозначно ми даємо можливість, наприклад, як це правильно вирішити, і які технічні рішення для цього є, і які організаційні рішення. Не забуваємо, що фактично витрати енергоносіїв, наприклад, на опалення, напряму залежать і від термоізоляції вашого будинку. Да, тобто, якщо хтось відкладав, наприклад, утеплення будинку, тому що це дорого, невигідно, то зараз він побачить, наскільки стрімко виросте потреба в цьому, тому що енергоносії стрімко дорожчають. Да? І неважливо, яку систему опалення ви використовуєте, тепловтрати вашого будинку все рівно залежать від товщини стіни, від наявності ізоляції, від наявності там інших містків холоду, чи відкритих дверей, чи розбитих вікон, наприклад, чи втрат у, ну, не знаю, там на горищі чи в підвалі. Розумієте, що ці всі речі, да, ці всі речі зв'язані. І якщо до, ну, рік назад ми говорили про це, що це потрібно там робити постійно, і це задача вперед, це треба, то зараз це прям нагально треба було вирішити, і ті, хто зробив це раніше, виграли. Зараз, відповідно, ну, вже вирішуємо оперативні задачі. Давайте поговоримо мовою цифр, так? Тобто, які технології от, з точки зору енергоефективності є, навіть давайте такий топ для побутових споживачів візьмемо по ефективності, так? І для, ну, наприклад, підприємств, бо будуть відрізнятися підходи. Суттєво відрізняються, оскільки різні рівні енергоспоживання в загальному, якщо ми так розглядаємо ці різні об'єкти, да, на яких ми можемо це впровадити. Ну, якщо ми говоримо про енергоефективні рішення для будинку чи для квартири. Знову ж таки, для квартири обмеження значно більші, да, оскільки нема площ для встановлення великої кількості сонячних батарей, нема можливості встановити багато там колекторів. Встановлення теплового насосу може бути зв'язано з певними труднощами, хоча в багатьох випадках
цю задачу можна вирішити трошки іншим способом. Але тим не менше, для квартири це найпростіше рішення, це однозначно заміна вікон на більш енергоефективні, так, і використання, ну тут загальна буде тенденція або загальна рекомендація використання обладнання, яке ви використовуєте для прання, для приготування їжі чи для чого-небудь, це обладнання типу А+, да, з класом енергоспоживання або енергоефективності А+, і так далі. Тобто, чим вищий клас, тим менше ви затрачаєте. Це стосується як холодильника, так і пральної машинки. Використання, наприклад, кондиціонерів для квартири дозволяє знизити витрату енергії на обігрів, якщо мова йде про порівняння цієї енергії, наприклад, з вартістю прямого електричного нагріву. Прямий електричний нагрів буде дорожче, ніж використання кондиціонерів. Так, але не завжди це підходить там для всіх приміщень. Так? Тобто не всім подобається, коли на них дує там повітря і так далі. Але тим не менше кондиціонер є більш вигідним. Якщо ж ми говоримо для будинку, да, то тут рішення так само, оскільки кондиціонування потрібне і влітку, і можливе застосування для нагріву взимку, то знову ж таки рішення достатньо цікаве. Іншим варіантом буде встановлення теплового насосу. Але тепловий насос, наприклад, повітря-вода, це так само нагрів води для системи опалення. Якщо у вас система із теплими підлогами, це взагалі ідеальне рішення. Якщо ж мова йде про нагрів через радіатори, то тут завжди треба розуміти, що без утеплення стін, без заміни вікон, без роботи з вентиляційною системою, це не буде настільки ефективно, як вам здається. Але затрати капітальні достатньо великі. А скільки дасть можливість заощадити, наприклад, кондиціонер для порівняння і тепловий насос? І в кіловатах, і можливо... Ну, якщо порівнювати кондиціонер з електрокотлом, да, то кондиціонер буде як мінімум вдвічі більш енергоефективний. Як мінімум вдвічі, а інколи навіть кращий результат. Якщо ми порівнюємо вже тепловий насос, наприклад, із кондиціонером, да, то тут трошки неправильне порівняння, бо і той принцип майже одинаковий. Але тим не менше, система з тепловим насосом буде ефективніша від електроопалення, ну, майже в 2,5-3 рази. Якщо ми порівнюємо із газовим опаленням, то тут складно відповісти, оскільки на сьогоднішній день ціна на газ штучно притримується, і вона, ну, є зарегульована якби державою, да? І ми не маємо тої економіки, яку мали би, наприклад, порівнюючи тарифи для комерції. Отут якраз ми підійшли до варіанту, що вигідніше для комерційних об'єктів. Да? Ну, наприклад, візьмемо простий там будь-який магазин, який ви бачите біля себе. Аптека, магазин, якийсь офіс, чи, наприклад, чи навіть промисловий об'єкт. Там уже система трошки інша, да? Оскільки тарифи для комерції формує ринок, і ми маємо зовсім інші цифри, де кіловат електроенергії коштує втричі дорожче, наприклад, ніж для населення, то, звичайно, ті рішення там і окупуються швидше, і вони більш явно виглядають, що вони цікавішими. Для магазинів, звичайно ж, рішення і на основі кондиціонерів чи теплових насосів будуть достатньо цікавими. Там же і використання, наприклад, системи вентиляції з рекуперацією буде достатньо цікавим рішенням. Там же системи резервного електроживлення для живлення комп'ютерної техніки, чи, наприклад, касових апаратів, чи холодильників критичних, які потрібно для підтримання, да, свіжості, взагалі придатності продуктів. Це все зв'язані речі. Якщо магазин має можливість поставити, наприклад, сонячні панелі, то є ще можливість заощаджувати суттєво на електроенергії, що знижує вартість взагалі функціонування цього об'єкту чи собівартість продукції, якщо ми говоримо про виробництво чи послуги, чи ось такого типу, наприклад, ну, такого типу продукції. Да. Тобто, чи можемо зараз ми якесь оптимальне рішення пропонувати? Тому що кожна людина і підприємець, якщо говоримо про комерцію, вибирає саму систему, яку підходить, як правило, по ціні. Тобто, скільки він витратить, так, і скільки він заощадить. Тобто, якісь можемо оптимальні такі рішення визначити, так, що на сьогодні актуально, наприклад, для побутових споживачів тепловий насос, а для комерції, наприклад, сонячні панелі. Чи так не можемо ми? Ми звужуємося до питання нагріву.
Чи все ж таки, да, тому що, розумієте, електро- або енергоспоживання, взагалі енергія присутня практично у всьому тому, що ми використовуємо. Да? Якщо ми говоримо про потреби, наприклад, квартири, да, то зниження енергозатрат на опалення квартири більш доцільно виконувати, там, наприклад, утеплення, да, або заміну вікон, або використання там більш енергоефективних приладів, да, які там класу А, А+, і так далі. Плюс, окрім цього, да, ми пропонуємо для таких об'єктів невеликі системи резервного живлення, да, для підтримки діяльності квартири, там, для функціонування насосу, для, ну, котла, насосу, для функціонування інтернету, чи, можливо, системи охорони, чи відеонагляду, чи, наприклад, функціонування також там, холодильника чи якогось освітлення. Да. Ці системи можуть містити невеликий безперебійник чи якийсь невеликий інвертор з акумулятором і при потребі кілька панелей. Да. Окрім цього, рішення для обігріву – це кондиціонери. Якщо ми беремо будинки, там так само все це ж, але, можливо, в більших трошки об'ємах, тому що площі зазвичай у будинку більше, ніж, наприклад, у квартири. Ну, не завжди, але тим не менше. Там же є можливість вже підключення більшої кількості фотомодулів, панелей, да, сонячних, більшого об'єму акумуляторів літієвих, наприклад, да, і більшої потужності інвертора. Однофазних чи трьохфазних рішень. Якщо ми говоримо про нагрів, то, звичайно, для будинків більш вигіднішим, для особливо ті, які будуються, да, є встановлення теплових насосів. Однозначно, це рішення більш перспективне, воно правильно працює в горизонті кількох років. Да? Тобто воно там дає значно кращий ефект, ніж ситуативні рішення там, встановлення електрокотлів. Але електричний котел – це дешеве рішення тепер, але в подальшому триваліші витрати. Да? Тобто ми маємо менші капіталовкладення, більші витрати в подальшому. Тепловий насос – більше капіталовкладення і менші витрати в перспективі. Тобто маємо різні рішення. Для комерції, звичайно ж, ми пропонуємо в першу чергу це заміщення використовуваної електроенергії, яку вони використовують для надання послуг, чи створення якоїсь продукції, да, чи функціонування офісу, чи магазину. Це заміщення тої електроенергії з допомогою сонячної електроенергії. Для цього необхідно встановити кілька кіловат сонячних панелей, інвертор і, ну, відповідно, додаткове обладнання. Да. Але для резервного електропостачання такого об'єкту необхідно ще додатково додати акумулятор. Якщо ж ми говоримо про систему опалення для таких, ну, приміщень, об'єктів, да, ну, тут все набагато складніше, оскільки системи опалення можуть бути як водяні, так і повітряні. Це можуть бути на великі об'єми там, цехів, наприклад, або можуть бути на невеликі там, приміщення магазинів чи офісів. Тобто всі ці рішення необхідно прораховувати інженерам. Інженер-проєктант, який прорахує, покаже, дасть готове рішення, ну, або, вірніше, пропозицію на це готове рішення, а вже, відповідно, ми готові його реалізувати, якщо люди готові його замовити. Що ж, дякуємо вам за таку змістовну розмову, за поради. А вам, глядачі, що були з нами, економимо разом, все буде Україна!